Вітаю радіослухачів і глядачів Ютубу радіо «Київ 98FM». Це програма «Промус». У нас сьогодні неймовірний, крутий гість – це Ярослав Карпук. Відомий як так. Всім салюти. Суперзірка Тіктоку і взагалі чартів. Дуже рада, що ти сьогодні до нас прийшов. І от перше питання. День такий, от ми в п'ятницю пишемося. Сьогодні Київ чув вибухи, роботу ППО. Я хотіла запитати, як ти взагалі? Як ти в цій війні? Як твоє самопочуття? Перше, дякую за такі компліменти. Себе не врахую там ніякою суперзіркою. Простий пацан, який робить свою музику. Далі, як я в цій війні? Оскільки почав свою творчість прямо під, як так, пісні випускати 3 лютого, а друга пісня мала б 24 лютого, то я прям не знаю, як було до війни. Я вже знаю, як під час війни це все було. Всі пісні вийшли під час війни. Тому та живемо, щоб не було, рухаємося до перемоги, не плачемо на неї, не думаємо, коли це закінчиться, а стараємося якось наблизити ту перемогу. Я, до речі, перше відео, яке побачила, це саме Гуцулку Ксеню з цією прекрасною гітарою ялинковою, але про гітару пізніше поговоримо. Хотіла запитати, в якому місті ти зараз найбільше живеш? Це Київ чи Волинь? Ти ж з Волині? Так, да, я з Волині. До війни жив в Києві, потім почався у нас тур, іде. Тому, друзі, всіх чекаю на моїх концертах в всіх містах України. Нас дуже гаряче, дуже душевно, повірте мені. І зараз ми прям щодня в іншому місті. Щодня в іншому місті, а живеш, речі спиш? Речі, скажімо, вдома в Волині. На Волині. На Волині. Тобі там спокійно взагалі? Ну, повітряні тривоги, оця вся історія. Ну, не спокійно на всій Україні, але вдома нема куди тікати, куди ховатись. Відчуваєш якусь таку прям, що ти на своїй землі, і та все нормально. Немає думок переїхати в Київ знову? Є, але оскільки зараз тур, і ми в різних містах, тому не прям бачу сенс в цьому. До речі, з приводу туру, можу сказати, що ось, наприклад, четвер у Ярослава концерт в Білій церкві, п'ятниця, в Бровари, субота, Київ. Як ти встигаєш? А вже на наступному тижні, до речі, Ярослав буде в Польщі. Тому що по організації часу? Так, да, встигаємо, рухаємося, стараємося розвиватися, бути суперпроактивними ребятами. Час просто не втрачати, а робити по дві справи за один час. І нічого, встигаємо. Такий стиль життя вже. Щодня в іншому місці. Привикаєш. Ну, ти ж пишеш пісні, ти готуєшся до концертів, ти ходиш на інтерв'ю. В тебе є взагалі час от сісти, послухати музику? Нема. Стараюсь шукати нього собі десь. Пісні пишу, тяжко якось їх, скажу чесно, в турі робити, але що є, то є. Тобто натхнення може прийти в будь-який момент, так? Ну, так, да. Немає такого, що ти сідаєш десь, фокусуєшся? Я стараюсь не чекати натхнення, але ну тяжко, бо ти завжди в якомусь розфокусі фізично, емоційно, ти віддаєшся енергія, бла-бла-бла-бла, і тяжко пісні в такі моменти писати. А з приводу того, як твоя продуктивність від цього потерпає чи не потерпає? Думаю, потерпає, бо ж куча один там в дорозі, якесь втомленість, хоча в дорозі ми не сидимо ні в якому разі, я щось робимо точно. Але ну, думаю, що продуктивність з турами чуть-чуть нижча, ніж коли без турів. В тебе є якась, можливо, фішечка, рецепт того, як, знаєш, провести медитацію? Можливо, сісти, там, не знаю, порахувати до 10? Я прям хочу це робити, але поки що нема такого. А відволікаєшся на щось? Ну, от спеціально ти думаєш, от зараз я зупиняю все, йду вип'ю кави, і після цього в мене відкриється друге. Кави ми не п'ємо ніколи. В плані того, що там, ну, у нас нема такого. Та ну, розписуємо графіки, що вже ми говоримо про організацію часу, то да, розписуємо суперграфік. Ну, я особисто собі там на щодень розписую, що маю зробити, що ну, якісь цілі і так далі. Просто не байдикуємо. А у котрий починається твій день? От на сьогодні? По-різному, ну, буває, що прям лягаємо в час, встаємо в 7, буває, що лягаємо в 3, встаємо в 12, якщо прям супер. Ну, зазвичай ми мало спимо, але буває по-різному. Угу. Ну, спати дійсно ніколи, особливо коли йде там робота над кліпами, над піснями. Цікавий момент, який я помітила, і думаю, твої глядачі, шанувальники теж це помітили, це неймовірні гітари на кліпах, на концертах. І я ж кажу, що перше, що я побачила, це оця гітара ялинкова, Гуцулка Ксеня, бавовна, хмари. Корки з-під пляшок, скажімо так, калина, маки, все це. Але я так бачу, що це одна гітара, так? Ні, це різні гітари. Це все різні гітари? Так. До речі, у мене вийшов вчора кліп, називається «Силует твого тіла». І я вважаю, що там найкреативніша гітара з усіх, які в нас були. Тому, друзі, хто ще не бачив, залітайте обов'язково.
Я проспойлерю, це каністра. Це каністра. Да, да. Вона грає взагалі? Як бачите, в кліпі грає, так що секрет фірми. Ну, в кліпі ясно, можна накласти звук, а от дійсно ця гітара, вона налаштована на те, щоб на ній грати? Так, в принципі, можна, але до цього треба ще її трошки вдосконалити. Але так, да, в цілому, думаю, з часом щось таке замутимо. А скільки в тебе гітар? Ні, не так, почну з того, це твої гітари? Ну, так, да, так, да, мої. Десь штук 8, напевно. Штук 8? 9. Ну, думаю, кожен гітарист викупає ці дві, що хоче собі, чи бавіше гітар. Угу. Вони є різні. Так що, коротше, так, да, це секрет фірми. Все. Секрети? Я хотіла розпитати якраз, да, з приводу того, як, окей, вони створюються. Ми просто сідаємо з командою і думаємо, у нас є трек, яка ідея може бути пов'язана з цим треком, щось таке замутити цікаве. На кліп «Поріч» у нас був гітара «Скейт». Суперлітній трек, і ми хочемо таке прям лайтове зробити. Зробили «Скейт». Окей, силуети, це каністра, зв'язок? Ну, пісня дуже така визиваюча і дуже така… Вогонь. Ну, вогонь, так. Да. Можливо, так. Угу. Є якісь задумки, от, щоб ще хотіли реалізувати? Зараз не встигаємо, скажу чесно, думати про гітари, бо супер двіж несеться. Але будуть, стопудово будуть нові гітари на нові кліпи. А скільки проходить часу від моменту, о, ми зробимо гітару з каністри, і до того, що вона вже буде? Буває по-різному. Буває, що ми прям робимо вчора, а сьогодні вже знімаємо кліп. А буває, що там півроку зробили, і півроку воно стоїть, і ми десь там вирішуємо, де його використати. Коротше, буває супер по-різному. Ну так, да, в принципі, там взяти гітару, наприклад, обтягнути тканиною і туди там додати калину, це трошки простіше, ніж зробити гітару зі скейтом. Ну, да. Да, да. А фінансово, скільки може, от скільки коштує гітара скейт? Як ви думаєте, що для того треба, щоб зробити гітару скейт? Треба скейт, так, як мінімум. Так. Взяли мій старий скейт, на якому я вже 100 років не їздили, взяли гітару стару і скліпали гітару скейт. Все просто. Це є людина, яка цим займається? Чи це ми займаємося з командою. Самостійно? Ну, шукаємо різних ребят, дещо самі робимо, дещо по-різному. Цікаво. А де ти їх зберігаєш? В тебе? Вдома. Вдома? Да. Кімната для гітар? Ну, типа того. Блін, клас. Я б хотіла прийти в музей Ярослава, як так. Маю надію, що колись такий буде музей, і ви прийдете до нього обов'язково. Це було б дуже круто. Я, типу, перша куплю квиточок. І, можливо, запишемо там, до речі, інше інтерв'ю. Але це вже таке, це вже інша історія. І хотіла б про твій проєкт. Ти говорив неодноразово, що почав його в лютому. І це вже одразу було на рівні, скажімо так. Це професійна зйомка, це дуже класна якість звуку. Хто тобі допомагає в цьому? Тому що я бачила, що відеограф на кліп, перший якраз Стефанія, це був відеограф, який співпрацює з Енко. Який співпрацює з Енко? Ну так, да, я зайшла до нього, він там Альону знімає. Ну, таке. Та він багато ребят знімає. Да, просто… Я просто думала, можливо, це ті музиканти, які побачили, ну, новий талант, нового класного хлопця, він такі, клас, ми йому допоможемо. Такого не було. Це не мій було? Товариш Соболь, Андрюга з Франківська. В нас є, до речі, фіт, пісня називається «Погляд», якщо ви чули цю пісню. Да. І він просто коріш наш, і він дуже багато кому знімає кліпи. І… Подобався, як він робить, і let's go, зробили з ним. А з Енко в тебе немає співпраці? Ну, я знаю, що ти, не, я так розумію, немає контракту з Енко, але вони підтримують дуже круто тебе. Супер підтримують українську музику, якщо ви бачите, то вони прям максимально підтримують. Немає там таких, я просто знайомий з всіма ребятами з Енко, і немає такого, що там, що, типу, ми, а хтось там ні. Ми всі, типу, одна когорта, ми всі робимо, працюємо задля розвитку музики української. Тому всі одне одного підтримуємо. Якщо бачите, якщо в когось якийсь реліз, стараємося максимально підтримати одне одного і якось допомогти. Тому така історія. Це насправді дуже круто. І мені цікаво, ти з ними познайомився ще тоді, коли там був дитячий голос і таке інше, чи вже трохи пізніше? От як ця дружба з'являється? Та, як вам сказати, воно було поступово, прямо перше з одними ребятами, потім десь з другими порихся, потім з третіми. Нема такого, що прямо Зенко, просто поодиночно з різними ребятами. І все, знайомий. Це така дуже, як дуже тусівка виходить. Ну, типу, то ж всі музиканти якось одне з одним знайомі. А те, що Калуш респектує тобі, це, ну, якось допомагає, що аудиторія така, яка просто… Я думаю, що допомагає, звичайно. Коли почалася війна, і ми знайомі взагалі з Калушем дуже давно. І коли почалася війна, коли пацани почали підтримувати, типу, закидати в сторіс, реліз, десь там написали комент і таке далі, то ясно, що це дуже приємно. Це допомагає нам, щоб більше людей побачило трек. І я бачу, що ти теж в сторіс підтримуєш музикантів молодих. Так, стопудово. І розкажи, як
розрізнити конкуренцію і таку підтримку? Чи конкуренція здорова, вона і має бути без якогось? Та має бути, напевно. Я не знаю, як розрізнити конкуренцію і підтримку. Ну, це зовсім різні речі. Якщо б це були конкуренти, то ми б їх не закидали, напевно, правильно. Ну, мій конкурент – це я вчорашній, напевно. Типу, я стараюся не бути такий, як раніше, і сам себе просто перевершити. От я колишній, я хотіла запитати, до речі, той Ярослав, який був до початку повномасштабної війни, він там думав про свій проєкт, починав його запускати, і той Ярослав, який сидить переді мною зараз, наскільки різні ці люди? Та десь в душі однакові, я, типу, не прямо змінився. Ну, ясно, що досвід, я трохи думав, що це все трохи по-різному, по-іншому проходить, але десь всередині я такий самий. А з приводу досвіду і, скажімо, нових, можливо, надзавдань, тому що змінився вектор, я думаю, те, як ти себе бачив, як і музикантом бачив на початку, і те, що, про що зараз думаєш, це трошки різні речі все ж таки. Ну так, да. Я ніколи не думав, що співатиму про війну, знаєте, і тут прям... Тільки знаєш, ми домовилися знаєш. На ти. Окей, знаєш. І, але, ну, співай про війну тепер. Угу. Така історія. І є допомога так само фронту. Я знаю, ну, ти в попередніх інтерв'ю не сильно хотів розповідати про цю волонтерську історію. Я не люблю про це говорити. Я хочу з тобою посперечатися тут. Ну, мені давай. Здається, що це важливо про це говорити. Чому? Тому що я мрію про селебрітіс, які будуть такі на рівні, як, так, наприклад, в Америці. Да? Наприклад, та сама Леді Гага, вона виступає там за захист прав ЛГБТ, вона виступає, вона несе смисли. І так само наші артисти, вони мають теж нести ці смисли. Так, ми до цього йдемо. Так, да, абсолютно. І тому говорити про волонтерську підтримку, от Тарас Тополя, да, наприклад, як він про свій фонд, про свою допомогу розповідає, це супер круто. Це чудово. Не хизуватися, а якраз залучати людей. Мені здається, що дуже багато людей хизуються цим. І просто, ну, так базарять, що от ми збираємо раді галочки, бо всі збирають і виходять на сцену і не знають, що сказати більше, крім слава Україні. І не то, щоб маніпулюють цим, але не розуміють значення цих слів і цих движух. Раді того не хочеться мені там прямо про це голосно говорити і збирати. Ясно, що я типу, показую і буду показувати якісь там збори, що ми збираємо, там, куди, де, щоб люди бачили звіти, куди ми все пішло. Але щоб прямо фішувати, про це кричати, що я збираю, я такий волонтер. Я думаю, що є люди, які в Україні збирають набагато більше, ніж ми. І, ну, не треба про це кричати. Ну, кричати не треба, але розповідати, мабуть, треба. Чому я так думаю? Тому що зараз є три варіанти. Да. Три. Один – ти на фронті, другий – ти допомагаєш фронту, третій – ти тебе хейтить Україна. В тебе ж якраз другий варіант – допомагаєш фронту, тому це як, скажімо так, що дійсно ми не маємо сидіти на місці, і ось ми таке робимо. Да, стопудово. Я вважаю, що війна прийшла повістку кожному українцю. Боже, які у нас сумні теми, на які сумні теми ми говоримо. Війна прийшла повістку кожному українцю, і кожен має оборонити її на своєму фронті. Хтось зі зброєю в руках, я це говорю на кожному концерті, хтось волонтерити. Вони не зупиняються цього робити. І думати не коли це закінчиться, а думати, а чи я наблизив хоча б трохи ту Україну до перемоги. От. Тому підтримуємо, як можемо, їздимо по різних містах, збираємо, як можемо, кошти, долучаємо людей і стараємося бути тими, хто не плаче і не жалується, а той, хто наближає перемогу. А така місія популяризація України в тебе з наступного тижня, це вже буде тур в Польщі, зокрема, перший концерт. Розкажи, що ви там робитимете? Те саме, що тут. Робитиму гарячі концерти, душевні, і заряджатиму людей. Колись, півроку тому, коли ми були в турі в Канаді з Вальбоєм та Шумеєм, і підходили після концерту до нас люди і плакали. Кажуть, типу, що от, ребята, перевезли ви частинку мого дому сюди. Те саме робитиму і в Європі. Ми плануємо не тільки в Польщі концерти, а в багатьох різних містах. Ясно, що це будуть в більшості українці, бо це ж україномовна аудиторія. Тому будемо робити все те саме, що тут. Можеш проанонсувати свій тур, наприклад, от європейський, зокрема? Так, да, друзі, всіх чекаю. В Європі на моїх концертах, в Польщі, в Чехії та в інших країнах буде дуже гаряче та дуже душевно. Всі квитки є в інтернеті, тому заглядайте. Абсолютно точно підтримую. А ще ми з Ярославом говорили до інтерв'ю, і він пообіцяв трошечки розповісти про свій наступний трек. Let's go! Через місяць буде нова пісня, маю але надію. Це не точно. Маю надію. Я не знаю, чи точно буде, і я не знаю, яка з них, бо є декілька пісень, але в процесі та буде, як завжди. Тому, друзі, слідкуйте за моїми інстаграмі, там точно знатимете все першими. Це не фіт? Думаю, ні. Ну, побачимо, але попередньо ні.
а стиль. От в тебе, до речі, особливість Ярослава – це те, що пісні, вони насправді різні. І, типу, в різних таких стилях. І вчорашня пісня, яка вчора була, це «Силуети», вийшла вона не схожа на ту саму «Порічку». Ага. І тому, яка це пісня? Лірична, танцювальна? Думаю, не лірична, а така прям супердрайвова. Запалиш, ну, так? Ну, так, думаю, так. Супер. Ну, ми не загадуємо, це не то, щоб анонс, ось, дивіться з такого-то числа, але це так, на перспективу, що Ярослав продовжує навіть в такому темпі працювати. І скажи, от з приводу своїх планів взагалі, як ти бачиш свій розвиток творчості далі? Це більше концертів, це більше музики, це, ну, авторських пісень, це більше фітів? Прошу дуже, відповідь на моє питання. Це да, не да, рахується. Розвивати максимально далі, робимо те, що робити, збирати все більше людей і якось робити кльову українську музику. От це ціль. Кльова українська музика. Розкажи про поціновувачів твоїх, шанувальників. Як вони реагують на тебе? Впізнають на вулицях? Так, да, впізнають. Дуже приємно мені, коли таке буває. Бувають різні курйозні випадки. Ми там заходимо в Макдональдс, щось там беремо в поспіхах, і тут нас зупиняють, о, братва, можна сфоткатися. Ми завжди фоткаємося і завжди відкриті. Не люблю слово там фани, фанати, якось воно так знато зверхньо і нещиро. Просто не знаю. Ну, на жаль, в українській мові немає такого прям слова, яке це описує, слухачі. Ну, так якось. Ну, поціновувачі, шанувальники. Суперестрадно. Шанувальники? Ну, можливо. Ну, всі ребята, які слухають мене і підтримують мою творчість. Всіма максимально пишуть, переписуюся і контактую. Ти можеш, до речі, придумати якусь назву для своїх фанів. Так, я думав, але щось поки що нічого не придумую. Але я бачу, що називають себе «Порічки» деякі дівчата. І я думаю, ну, прикол в цьому теж є. Але що є, то є. Ну, ягідки, порічки, круто. Типу, да. Напишіть, до речі, в коментарях для тих, хто дивиться нас на Ютубі, яку б назву ви для поціновувачів і шанувальників Ярослава, як так придумали? Можливо, це порічки, можливо, щось інше. Це, типу, насправді дуже прикольно. А з приводу шанувальниць, в тебе є дівчина, і я так дивлюся відео з концертів. Купа дівчат, які хочуть сфоткатися, і там якось, о, Ярослав. Чи немає такого, що ось, та в нього є дівчина, ось ми так до неї так не дуже будемо ставитися? Ні, все чітко. Ми разом вже дуже давно, і вона прекрасно все розуміє. І, ну, ми раді цього це все робимо, щоб люди якось отримували якийсь фідбек від нас. Тому я завжди за, вона завжди супер відкрита до фоток і до всього такого. Разом з дівчиною фоткатись. Да, а фанатки як реагують на те, що в тебе є дівчина? Не те, що, о, Ярослав, ми тебе дочекаємося, все одно. Та все чітко, все просто, все нормально. Що, немає дійсно таких, що пишуть там в дірект, то зізнаються в коханні? Буває всяке. Ну? Але, та ні, все нормально. Ви хочете якісь такі суперексклюзив, що я вам зараз тут так сказав? Ні, чому ексклюзив? Це просто насправді, я думаю, що стандартна історія, що публічним людям багато чого цікавого можуть в дірект. Так, буває різне, але. Угу. Нічого в цьому такого немає. Ти зараз навчаєшся? Ну, так. Да. Це очна форма, денна форма чи заочна? Денна. Денна форма. І як? Оскільки бачите, я супер в турах, не встигаю бути завжди на парах. Ну, має тип дистанційно, хто як по-різному. Тяжко поєднувати все, але всі мене розуміють, вчителі на щастя, типу, підтримують. А одногрупників знаєш? Ні. В чатах, можливо, переписуєш? Ну, в чатах. Ну, все. Скажімо так, дистанційно знаєш? Дистанційно. Наостанок про певне натхнення і про теж війну, але його в піснях. Дай його брати, так? Да? Я не знаю. Ні. Я таке питати не буду, бо ніхто Слава не Богу. Знає. Ні. Про натхнення мається на увазі, ти будеш війну в собі в пісні додавати? Ну, є в тебе пісня «Повістка». Ще мене куча пісень про війну, але хочеться на концертах і взагалі своєю творчістю людей не тушити і не якось там, типу, нагружати. А хочеться якось давати їм життя якось. Щоб вони виходили після концертів не якісь там заплакання, щоб вони виходили і були готові щось рухатися, щось досягати. Щоб не було, які б не були ситуації, треба жити. Бо нам ніхто там не поверне ці роки, ці дні. І поясню, що треба мати все в міру і розуміти, але треба жити. І я стараюся це донести своїм людям, своєю творчістю якось підтримувати, як можу, людей. Це те надзавдання, яке ти несеш в своїй творчості? Так, стопудово. А будеш додавати ще якихось наративів?
теж можливо. Ну, якихось надзавдань, таке я вже наводила приклад там американських, да? Я не знаю, якщо таких прям, сорі, що перебуваю, таких гладіга, не знаю. Ну, тяжке питання. Я не знаю, що буде в майбутньому. Я стараюся зараз нести те, що, щоб не плакати, не унивати, а просто як можемо допомагати нашим хлопцям, дівчатам, які на сході, і жити. Спершу вберегти свою кукуху, так? А потім вже все інше. Є. Абсолютно точно. Ну і можеш, скажімо так, ще раз анонсувати там, свій тур, сказати, куди дивитися, що, де слухати, де брати новини про тебе для наших слухачів, для наших глядачів Ютубу. Окей. Друзі, всіх чекаю на моїх концертах у різних містах України та Європи. Повірте, нас дуже гаряче і дуже душевно. Квитки в мене в шапці профілю в Інстаграмі, також все буде в інтернеті. Пишіть просто як так і своє місто, і там є квитки, тому залітайте. Угу. З нами був в етері Ярослав Карпук, як так, прекрасний, чудовий виконавець. Дійсно, ось, сходіть, послухайте, надихніться, хто ще не чув, хоча я думаю, що це нереально. Моя я надія. Дуже вдячна, що ти прийшов сьогодні до нас, і сподіваюся, що наступне наше інтерв'ю буде в музеї гітар. Є, дякую.